потрібно ще 10 хвилин. За 5 хвилин прийме включення. Давай тезисно. Інформація про вручення підозри про хабар митному інспектору. В прокуратурі очікуємо на офіційний коментар. Інфекція дуже небезпечна. Тверджено діагноз лише у 3. Міжнародний благодійний фонд «Чотири лапи» почав працювати в Ужгороді. Впродовж місяця в обласному центрі безкоштовно стерилізуватимуть бездомних тварин. Процедури проводитимуться на базі притулку в Ужгороді, а працюватимуть благодійники в парі з нашими волонтерами із громадської організації «Барбос». Добрий вечір вам! Саме про цю проблему і про цю акцію ми будемо говорити сьогодні в ефірі програми «Тисси Лайф» з Катериною Луцкевич, ветеринарним лікарем. Добрий вечір вам! Власне, ви до нас приїхали в Ужгород не вперше, так? Досвід уже був. Приїжджали ви до нас близько року тому, так, якщо я не помиляюсь? Найперший проєкт відбувся у 2013 року, наприкінці літа. Тривав, здається, 3 тижні. За цей час нам вдалося стерилізувати, вакцинувати від сказу 295 собак. Досить велика кількість. Але тоді ми приїхали трошки більшим складом, команда більше була. Катерин, тоді, коли ви приїжджали вперше до Ужгорода, у нас опіка, не знаю, там, безпритульними тваринами відбувалася на таких чисто волонтерських засадах. Наразі воно виглядає десь так само, але у нас вже є притулок, так, який побудувала свого часу близько 4 років тому Ужгородська міська рада, власне, коштами їхніми. Як виглядає робота зараз? Притулок вам десь полегшив роботу? От ви маєте зараз де працювати? Як працювали тоді? Звичайно, наявність притулку полегшує нашу роботу, більш організовано все, ми маємо де розмістити операційну, післяопераційне приміщення для перетримки тварин. Тобто, звичайно, і команді зручніше, і якщо є необхідність подовжити перетримку тварин після операції, ми знаємо, що є більш комфортні умови для собак. Так що, звичайно, навіть для нашої роботи наявність притулку – це дуже важливий фактор. Тобто, зараз ви проводите відлов і, власне, от стерилізацію на базі нашого притулку з працівниками громадської організації. Так, там базується наша мобільна клініка, вона буде знаходитись постійно на протязі проєкту, а машина з ловцями буде їздити по місту і працювати в напрямку відлову собак і повернення на попереднє місце проживання. Я нагадую нашим телеглядачам, що ми працюємо в прямому ефірі, тож долучитися до ефіру, задати, власне, своє будь-яке питання ви можете за телефонами, які бачите зараз на своїх екранах, або задати його на нашій офіційній сторінці програми «Тисса Лайф». Катерино, скажіть, будь ласка, процес взагалі, процедура відлову, те, як ви ловите цих безпритульних собак, так, і звідки ви дізнаєтесь про їхні місця дислокації, так, хто з вами працює, і як взагалі це відбувається на практиці? Значить, перед тим, як, в принципі, приїхати до міста, волонтери готуються до нашого приїзду, і вони готують, в принципі, адреси місць перебування великого скупчення собак. Тобто, перед тим, як приїжджає команда, вже ведеться попередня робота. Коли ми приїжджаємо до міста, волонтери, зазвичай, роблять між собою графік, хто буде в який день їздити з нашими ловцями в машині, і вони вказують ці місця для того, щоб як можна ефективніше провести дану процедуру. Ми зараз бачимо, так, кадри, буквально вчора відзняли наші журналісти в притулку. Можете прокоментувати, хто ці собаки? Це собаки, які щойно привезли з відлову. Ловці наші, вони знаходяться в клітках, чекають на операцію на вулиці. Собаки, які вже стерилізовані, вони знаходяться всередині приміщення. І в кожної собаки на вушку є блакитна бірка з персональним ідентифікаційним номером, яка вноситься до нашої бази даних, з якої можна дізнатися інформацію про тварину, коли вона була стерилізована, вакцинована, з якої адреси та якісь інші відмітки, які необхідно було зазначити. Скажіть, будь ласка, от куди звертатися ужгородцям, які знають місця, де от знаходяться такі собаки, безпритульні, власне, тварини? Найлегший, мабуть, варіант – задзвонити на наш телефон, телефон нашої команди «Чотири лапи», який можна озвучити в ефірі, так? Так, зараз я прошу режисерів дати нам цей телефон, ми його бачимо на екрані. Це телефон, я прошу глядачів звернути увагу, телефон команди «Чотири лапи». Тобто, за цим телефоном ви можете зателефонувати і повідомити про будь-яке місце, так, де, власне, дислокація так безпритульних тварин, яких можуть відловити і стерилізувати в подальшому. Так, тобто вони телефонують, кажуть адресу, приблизно кількість собак, і тоді ми вже в порядку черги, наскільки це можливо, ми намагаємось туди приїхати.
І так само є, я так знаю, так, на сторінці громадської організації «Барбос», на їхній офіційній сторінці, так, громадської організації, люди можуть так само зазначати. Так, там мають бути їхні контакти, і тоді ми вже з волонтерами узгоджуємо між їхніми і нашими списками, і вирішуємо, куди, перш за все, необхідно поїхати команді для того, щоб можна було. Зараз ми бачимо вашу команду на екрані, і бачимо коментарі ужгородців, так, коментарі того, де, власне, дислокуються тварини безпритульні. А, Катерина, скажіть, будь ласка, ви стерилізуєте тільки собак, правильно я зрозуміла? Так, перш за все, акцент робиться на собаках, тому що ми вважаємо, що соціально це більш важливий момент, оскільки собаки зачасту більшу загрозу можуть нести для людей. Але якщо є необхідність стерилізувати кішок, також ми в рамках своєї програми виділяємо певний час, певні дні для того, щоб малозабезпеченим людям або кішки, які знаходяться на перетримці, якщо, щоб ми також могли їх стерилізувати. Тобто ви маєте можливість на сьогодні стерилізувати не тільки от безхатченків, собак і котів, але, власне, і так, тих, хто не може зробити, власників, які не можуть, так, не мають коштів. Якщо в нас є можливість, люди малозабезпечені, які, наприклад, підібрали собачку з вулиці, але не мають можливості звернутися до ветеринарної клініки, вони можуть також до нас зателефонувати, розказати свою історію, і якщо буде можливість, ми також їх внесемо в свій список і надамо безкоштовну стерилізацію. Тобто зателефонувати вони можуть за телефонами, так, команди 4 лапи? Так, ті самі телефони, так. Тож я прошу глядачів, якщо у вас є така потреба, або, ну, ви хочете звернутися до команди 4 лап, ви можете телефонувати за телефонами, які ви бачите зараз на своїх екранах. Катерина, скажіть, будь ласка, от, власне, процедура стерилізації, як вона проходить, чи є безболісною, безпечною, врешті-решт, так? І, ну, які фахівці її проводять? От, хто входить до вашої команди? І зараз ми побачимо кадри, власне, так? Режисери нам дадуть, як це все відбувається на практиці? В складі нашої команди на виїзді знаходиться 6 людей, з яких 2 ветеринарних лікарі з вищою ветеринарною освітою, 2 ловці собак, 1 асистент по догляду за тваринами і адміністратор. Тобто, як я вже сказала, операцію проводять 2 ветеринарних лікарі в нашій мобільній клініці. Це ваша мобільна клініка, так? Так, так. Значить, операція проводиться під загальною анестезією, тобто собака знаходиться в непритомності, вона не відчуває болю. Після операції собаки знаходяться протягом доби у післяопераційному відділенні. Якщо протягом операції не було ніяких ускладнень, собака не була вагітна, то на наступний день ми повертаємо тварину на попереднє місце проживання. Який процес відновлення тварини? Ну, тобто, маємо на увазі, коли вона вже може там спокійно, безболісно, і чи взагалі є цей реабілітаційний період? Так? Період реабілітації після наших операцій дуже короткий, тому що ми намагаємося максимально зробити мінімальний розріз. Це завдяки техніці, яку ми використовуємо, інструментам, нашому досвіду колосальному, тому що за час роботи вже стерилізовано було не 1000 собак. Так, тому, в принципі, ці всі моменти, вони дозволяють скоротити реабілітаційний період собаки. Але, звичайно, кожна собака індивідуальна. Якщо ми бачимо, що тварина не готова повернутися на вулицю, звичайно, післяопераційний період подовжується до тих пір, поки собака не буде відчувати себе комфортно, і ми не будемо впевнені в тому, що її можна повернути на вулицю. Катерина, скажіть, будь ласка, от стерилізація – це наразі єдиний, так, метод, власне, десь працювати в напрямку того, аби безпритульних собак не ставало більше на наших вулицях? На нашу думку, стерилізація є єдиним гуманним способом регуляції чисельності. Саме гуманним? Так, саме гуманним. Звичайно, завжди є якісь за і проти, і знайдуться прибічники тої чи іншої методики. Але, на нашу думку, це є найбільш гуманний спосіб регуляції чисельності собак. Скажіть, будь ласка, от ви їздите по всій Україні. Де ви були перед нами, так? Тобто, скільки, от не знаю, скільки ви міст України, так? І чи об'їжджаєте, власне, всі міста України? Чи охоплюєте своєю роботою всю країну? Ми розглядаємо заявки з усіх міст України. Якщо місто може виконати всі умови, які необхідні для реалізації цієї програми, ми складаємо список міст, підписується меморандум з міським головою, і тоді вже ми складаємо чергу міст на рік, коли і куди ми їдемо. І, звичайно, тривалість проєкту також вона залежить від розмірів міста, від проблеми, від кількості безпритульних собак у місті, ну і, звичайно, від підтримки місцевих волонтерів в цілому. Але повернемось до самої процедури. Після того, як ви вже стерилізували собак, у вас, ви, як це сказати правильно, у кожної собаки є такий своєрідний чіп, так? Так, це для того, аби, ну, можна було ідентифікувати, так, що це так, собака. Так, блакитна сережка на вушку собаки з номером. Те, що ми бачимо, так, зараз на вона екрані. Означає, що ця собака була стерилізована і вакцинована від сказу.
Так що якщо люди бачать таку собаку на вулиці, бажано навпаки про неї подбати, тому що поки вона буде проживати в своєму середовищі, вона не буде пускати інших собак на цю територію, вона не буде давати потомства, а отже вона буде захищати цю територію і, в принципі, місцеві жителі мають бути зацікавлені в тому, щоб ця собака якомога довше там прожила. Ви от приїхали до нас уже вдруге, ви бачите цих, так, чіпованих, скажімо так, собак, і ви можете, власне, вже їх ідентифікувати. Тобто цей чіп, він є довговічний, ну, я маю на увазі, собака там не може десь його втратити. Є невелика вірогідність того, що собака може його зірвати випадково, в принципі, це дуже рідко трапляється, але звичайно, можливо. І за номером на бірці ми можемо дізнатися інформацію, коли ця собака була стерилізована, з якої вона адреси, тобто, якщо, наприклад, у вас у дворі з'явилась нова собака з бірки, ви її раніше не бачили, то можна дізнатися, звідки її привезли, мабуть, якісь люди, наприклад. Тобто, це інформативно. Оця процедура чіпування, вона так само є безболісною? Вона відбувається протягом того часу, коли собака знаходиться під анестезією, тобто вона цілковито безболісна для собаки. Скажіть, будь ласка, чи можуть до вас звернутися за допомогою жителі інших міст, сіл, до прикладу, так? І як це зробити на практиці? От як до вас звертаються те чи інше місто, аби ви приїхали до них і провели такі процедури? Значить, люди, перш за все, звичайно, можуть телефонувати на наш прямий номер телефону і на номер нашої організації, розказати питання, з яким вони звертаються, якщо вони хочуть привезти собаку на стерилізацію. Наприклад, вони знають, що ми знаходимося в Ужгороді, а людина дзвонить, наприклад, з області. Тобто ми можемо узгодити це питання з волонтерами в своїй команді, чи є можливість, щоб люди привезли собаку до нас. І так само для того, щоб ми проїхали з проєктом в це місто, за цим же самим телефоном люди дзвонять, розказують ситуацію, і ми далі її вирішуємо. Ви займаєтесь наразі лише стерилізацією, чи ще якісь такі от методи, так? Я вже вас питала, так, чи є це найбільш гуманним, але ви ще чимось займаєтесь, ваша організація, окрім стерилізації, чи ви, власне, от такою благодійною десь, так? В рамках нашої програми є стерилізація, вакцинація від сказу безпритульних собак і кішок, а також ми почали проводити уроки доброти, так звані, з дітками в школі, які виховують гуманне ставлення до тварин. Тобто для дітей навчальних класів переважно проводяться уроки, які розказують про проблеми собак безпритульних, про їх долю і про те, як треба гуманно поводитися з тваринами для того, щоб вирішувати цю проблему. Ну от ми досить часто ставимо, в приклад, досить закордонний, так, як там вирішують цю проблему, але от в випадку зараз нам далеко ходити не прийшлось, у нас є сусідні Мукачево, і там ситуація з безпритульними тваринами кардинально інша. От про досвід трохи закордонний і про досвід нашого Мукачева, яке зовсім недалеко від нас, давайте зараз подивимось відео і далі для вас з вами поспілкуємось. Прошу на екран. В Америці тварини захищені на рівні національного закону, і уряд країни відповідальний, аби цей закон був не лише на папері, але й втілений у життя. У наших притулках заборонено присипляти тварину, однак бувають ситуації, коли їй неможливо допомогти, тож цей метод використовується лише у крайніх випадках. А загалом статистика свідчить, 98% тварин із притулку забирають люди. Максимальний термін перебування собаки в цьому закладі складає від 7 до 12 днів. Виявляється, за позитивним досвідом зовсім не обов'язково вирушати до Америки. У сусідньому Мукачеві з 2013 року працює комунальне підприємство під назвою «Центр контролю за тваринами». Структура повністю фінансується з місцевого бюджету. У штаті нараховується 7 працівників. Якщо люди в місті жаліються на якусь собаку, працівники підприємства відразу запирають її до притулку. Тільки незначна кількість тварин повертається на вулицю, решта йде на адопцію. Їх лікують, навчають та знаходять нових господарів. Крім того, аби зменшити кількість безпритульних тварин, у місті діє програма безкоштовної стерилізації. Задачі підприємства були такі: це масова стерилізація тварин. Ми буквально зразу взяли за роботу, простерилізували більшість тварин у місті Мукачево, що зараз фактично стерилізованих тварин майже нема. Принцип у нас по безпритульним тваринам. Ми рахуємо, де скільки тварин є, реєструємо їх. Якщо в районі, скажімо, багато тварин, ми проводимо вилов, самочок стерилізуємо, двох тваринок адекватних повертаємо в район, всіх остальні йдуть в притулок і потім на адапцію. Віддаємо в хороші руки, і в нас, слава Богу, забирають часто досить тварини.
Ну, і в районі лишається дві тваринки максимум. Тобто, фактично, скільки у Мукачеві районів, помножимо на два, оце наша кінцева мета. Нині підприємство працює над розробкою спеціальних майданчиків для вигулу собак. Також слідкують, як жителі міста дотримуються правил поводження з тваринами. На порушників накладається штраф. Зараз іде якби ліквідація неграмотності. Ми громадянам розказуємо через засоби масової інформації, що як треба поводитись. У нас прийняті правила утримання тварин в місті Мукачево. І потрохи починаємо за цим слідкувати. Но вже муніципальна поліція міста Мукачева склала декілька адмінпротоколів за те, що вигул був тварин без ошейників, намордників, там, повідків. Потрохи ця робота йде в цьому напрямку, щоб був порядок в місті саме з цим. Для того, щоб вигул собак проводився в тому місті, де воно має бути, для того буде строїтися на наступному році, в кожному районі, по декілька зон вигулу. Я нагадую, що ми працюємо в прямому ефірі, тож задати своє питання ви можете за телефонами, які бачите зараз на своєму екрані, або на офіційній сторінці нашої програми «Тиса Лайф». Катерина, ну от ви бачили досвід мукачівців, от як вам, власне, так, така система роботи? І взагалі, от чи важливо, аби кожне місто так своєрідно працювало в цьому напрямку? Так? Чи от коли міська влада десь відхрещується від цієї проблеми, до чого це може призвести в майбутньому? Почнемо з Мукачева. Ну, в принципі, якщо перекласти все лише на плечі волонтерів, цю проблему вирішити буде неможливо, тому що в якийсь певний момент деякі волонтери зневірюються в тому, що вони роблять, і без підтримки міської влади це не буде досить ефективним. Так само і в боротьбі з людьми, які труять собак, якщо це так, також проблема, ми зараз про неї поговоримо. Теми. Так, тобто, звичайно, має бути підтримка міської влади, тому для максимально ефективного вирішення цієї проблеми, тільки так. Якщо тільки люди будуть тільки за рахунок власних коштів, рано чи пізно вони... Ну, але ви їздите по містах України. От як ви можете? Ви можете дати загальну оцінку? Загалом в містах це на плечах волонтерів зараз? На жаль, так. Переважно це все робиться за рахунок людей, які... У всіх містах України є хоча б притулки для тварин? Ні, далеко не всіх, навіть не у всіх великих містах цю проблему. На неї закривають очі переважно. Або волонтерам обіцяють збудувати притулок, виділяються певні кошти, виділяється територія для побудови, але чомусь виникають якісь питання, і це дуже затягується в часі своєму. От на вашу думку, що повинно стати тою рушійною силою, так, яка, власне, той лід розтопить, і вже влада десь зверне увагу на цю проблему, бо вона є, і у нас діти гуляють по вулицям, прості люди, і, ну, звісно, що собаки самі по собі агресивними не стають. Що потрібно? Закон, так? Ми знаємо, що лобіюється довго ці поправки до законодавства. Що потрібно, власне? Закон має чітко працювати і показувати на практиці, що він працює. Тобто, якщо має місце жорстоке поводження з тваринами, то має бути чітка відповідальність цієї людини перед законом. І люди мають знати, що якщо вони зроблять щось подібне, вони за це заплатять, так скажемо. Тобто, якщо не буде працювати закон, не буде ніякої межі в людей, яка попередить такі випадки в майбутньому. Тобто, перш за все, це закон. Тобто, сьогодні у нас такої відповідальності немає, ми знаємо ці прецеденти агресивного поводження з тваринами, ну, зараз ЗМІ постійно кишать цими новинами. Так, формально є закон, але на практиці він не працює, і люди вони відчувають свою безнаказаність, і нічого їх не зупиняє перед цим злочином. А ну, якщо вже наша розмова зайшла в це русло, так, жорстоке поводження з тваринами, у нас в Ужгороді дуже часто, рясно мають випадки таких отруєння собак, так? У нас був період, коли взагалі оці випадки постійно були, і ми бачили собак на вулиці буквально, які так конали. У нас є відео так про такі прецеденти. Давайте їх подивимося, далі поспілкуємось про ці речі. Прошу. Зі 25 серпня Віолеті подзвонили з повідомленням. На площі Петефі отруїли собаку. Дівчина вже за кілька хвилин приїхала на місце. Те, що побачила, не забуде ніколи. Собака пронизливо кричав, кусав себе, драв кігтями асфальт від болі. Волонтерка негайно надала собаці першу допомогу та відвезла тварину до ветеринара. Утім, спроби врятувати життя виявилися марними. У неї були як параліч легенів і дуже сильні спазми всіх м'язових тканин. Тобто собака з рота виділялася піна і слиз жовто-зеленого кольору. Ну, в общем, зрелищ, якби
не для слабонервних, скажімо так. І температуру, коли вимірював ветеринар, вона відразу була 41,9. Тобто вона просто згоріла прямо на столі у ветеринар. Волонтери зазначають, найперше отруєній собаці треба вколоти препарат, який припинить надходження отрути в організм, затримає її всмоктування в кров. Однак і ці шанси надто мізерні. Очень-очень маленький шанс. Очень-очень мало собак виживають після отравлення. Це либо, якщо собака з'їла очень мало отрави, либо очень-очень швидко її доправили в ветеринарку. Но даже так не завжди удається спасти. Вколоть препарати, ну, як показує практика, цього ніхто не може зробити. Поэтому, ну, я, по крайней мере, еще пока не видела, что кто-то из звонящих, после того, как я ему говорю, что надо вколоть там столько-то ампул, того-то, сколько-то, это сразу начинается. Нет, а вдруг она бешеная, поэтому у нее слюна течет. Я говорю, конечно, обязательно. Честно, первое, что я бы посоветовала, это вести ветеринарку. Это самый, ну, мудрый, самый действенный способ спасти собаку, потому что ветеринар может оказать квалифицированную помощь. У свою чергу в департаменті міського господарства заперечують причетність до отруєння собак в Ужгороді. Облік безхатніх тварин не ведуть і жодних заходів щодо зменшення їх кількості не проводять. Міська рада не має ніякого відношення до цих всіх питань, які висвітлені в інтернеті, а ті тварини, на превеликий жаль, це незрозуміло мотивацію тих людей, які займаються такими діями. Ну, от, Катерина, ми бачили це страшне відео. Скажіть, будь ласка, у нас короткі, у нас менше хвилини до кінця ефіру. От такі випадки, вони є поширеними в Україні? Чи Ужгород, власне, от, на жаль, отут має якесь таке перше місце? Я не можу сказати, що Ужгород має перше місце. На жаль, такі випадки, вони мають місце в кожному місті. Десь більше, десь менше. Буває, це трапляється навіть протягом нашого проєкту, і нерідко собаки, які вже нами були стерилізовані, стають жертвами док-хантерів, як їх називають народі, тобто люди, які знищують безпритульних собак. Яка мотивація взагалі? Я розумію, що це таке питання може десь риторичне. Док-хантери, от вони таким чином намагаються боротися з безпритульними собаками? Чи це все ж таки люди, в яких є якісь психічні розлади? Я думаю, частина з них, беззаперечно, люди, які мають якісь розлади психіки. Інша частина людей, вони вважають, що таким чином вони зможуть вплинути на проблему безпритульних собак і вирішити її. Тобто, знищуючи, вони думають, що нові собаки не з'являться. Але, як показує досвід, вбивство собаки не вирішує проблему аж ніяким чином. І лише нові собаки з'являються, і це породжує нові вбивства. Тобто, треба звернути на це увагу і, мабуть, нарешті подумати про те, що треба вирішити проблему гуманним шляхом. А ми маємо надію, що наша міська влада зверне увагу на цю проблему і так само долучиться до волонтерської діяльності громадської організації «Барбос» і будь-якої іншої громадської діяльності, і, власне, будуть спільними зусиллями боротись проти проблеми безпритульних тварин на наших вулицях. Катерина, ну останнє вам питання. Ви знаєте якісь подібні випадки, коли в країні хтось був покараний за злочин, таке жорстоке поводження з тваринами? Мабуть, єдиний випадок, який був резонансний на всю Україну, це був Олексій Ведула, якого заарештували, він отримав термін ув'язнення за жорстоке поводження з тваринами. Але, мабуть, це чи не єдиний випадок за всю історію нашої незалежної України, коли вбивця, живодер був покараний за свої злочини. Угу. Ну, у нас так само був прецедент, ви, напевно, про нього чули, так? Так. Я нагадую нашим глядачам, що ми добре, на жаль, добре пам'ятаємо випадок в Ужгороді, коли взимку 16-го року ужгородець Вадим Балабохін за допомогою мачете відрізав голову собаці, а потім протягом години носив її в пакеті нашим містом. Знак психічного розладу в чоловіка тоді не виявили. Спочатку суд звільнив його від реального покарання. Втім, через півтора року обвинувачений вчинив подібний злочин, і вже тоді нарешті йому винесли покарання у вигляді позбавлення волі на строк 3 роки. І наразі він відбуває в місцях позбавлення волі, тож все ж таки бачимо, що покарання люди за таке жорстоке поводження можуть понести в нашій країні, але це такий виняток із правил. Катерина, я вам дуже вдячна, що ви до нас завітали. Дякую. Я вам бажаю успіху у вашій такій благій справі і нагадую нашим телеглядачам, що якщо ви знаєте про місця скупчення безпритульних тварин, яким потрібна допомога так, цієї організації, ви можете зателефонувати за телефоном, який бачите зараз на своїх екранах. Це телефон команди 4 лапи. Тож завтра, у перший день літа та День захисту дітей, в програмі «Тиса Лайф» поговоримо про право на щасливе дитинство.
дитинство, про сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. А на сам кінець програми – фото з тваринами притулку «Барбос», які шукають собі господаря. Давайте будемо милосердні і толерантні до братів наших менших. Дощ холодний за вікном, люди сплять солодким сном, ми по вулиці пронизливий вітер. Гаснуть вікна, де-не-де, песик стомлено йде, муха смоклина скрізь, заховатись йому ніде. Без хазяїна давно він живе і все одно, дивиться ночами і мріє, хліб шукає вдень собі, сумно й холодно вночі засинає.